Пані Ольга разом з родиною мешкають у селі Остріїв, що на Рівненщині. Розповідає, край у них аграрний, тому й землі багато. Має 5 паїв, однак обробляти усі сил не вистачає, бо ж багато часу займає робота. Тому паї пані Ольга здає в оренду. Здали оренду вже багато років, більше 10 років, мабуть, може і 15. Здали в оренду ПП «Агроекспрес-сервіс». Ну, на даний час ми дуже задоволені, якби фірма нам допомагає і вчасно виплачує орендну плату. Кожного року орендна плата відповідно збільшується. Ну і допомагає, мається на увазі, взагалі і для села багато роблять, і допомагають людям, і багато звертається по допомогу, як і по фінансовій. Багато у нас і хворих людей звертається за допомогою. А от село Вербень – молочний край. Тут багато людей тримають худобу, цим і живуть, розповідають місцеві. Однак суттєвим поповненням сімейного бюджету майже у кожній родині є дохід від оренди землі, які теж орендує агрофірма «Агроекспрес-сервіс». Пайовики у селі Вербень є чи не у кожній хаті. Олександр – фермер, тож обробляти землю часу лишається небагато. Я маю користувані два паї, я їх обробляю. Це пай тещі, покійної тестя, а своїх два паї, свого і дружини, я віддав агрофірму «Агроекспрес-сервіс». І дуже приємно, що такий холдинг зайшов на нашу територію, взяв наші землі. Повірте, працювати з такими людьми, які понімають ці справи, дуже приємно. Місцеві мешканці задоволені співпрацею з агрофірмою. Кажуть, гроші за оренду земельних паїв можна отримати раніше. Ба більше, представники агрохолдингу підтримують та допомагають тим, хто звертається до них з будь-яких питань. Однак фірма допомагає не лише селянам, а й усім громадам, на території яких орендує землі. Кропецька громада працює з «Агроекспрес-сервіс» ось уже 6-й місяць. Податки агрофірма сплачує вчасно. Щомісяця в бюджет громади надходить майже 280 тисяч гривень, а це для них суттєві гроші. Надходження, які поступають, вони є досить вагомими, оскільки фірма відкрито і чисто декларує цифру, яку вона платить людині за оренду, відповідно звідти сплачуються податки, які йдуть 60% ПДФО, як ми всі знаємо, йде в бюджет громади. Я не можу сказати, яка ця цифра буде за підсумками року, оскільки ми перший рік працюємо в такому форматі, але це вже на сьогодні за підсумками 5 місяців, я бачу, що ця цифра буде досить вагомою, я думаю, поза 3 мільйони гривень. А от в Демидівську громаду «Агроекспрес-сервіс» придбали 7 спецавтомобілів, які в майбутньому допоможуть і розчистити сніг взимку у випадку заметів, або ж провести будь-які ремонтні роботи на її території. Порядні люди, порядна підприємство займаються таким інвестиційною діяльністю. Мені як голові громади, скажімо так, пощастило, що пріоритет своєї праці вони ставлять, перш за все, це громада, люди, і заради цього вони працюють. А вже в наступному році «Агроекспрес-сервіс» потішить пайовиків цих громад. Кажуть, платитимуть за гектар на 1000 гривень більше, тобто 6 тисяч.